Привіт, мої дорогі підписники і підписниці! Сьогодні на вас чекає новий книжковий огляд, тож влаштовуйтесь зручніше, беріть собі чайок або каву і приготуйтеся слухати про книжку Домонтовича «Доктор Серафікус». Мій попередній огляд на іншу книгу Домонтовича «Дівчина з ведмедиком» набрав дуже багато переглядів і там дуже багато коментарів. Я була така щаслива, коли я побачила, що це відео подивилось так багато людей і так багато людей на нього відреагувало. Такого вже дуже давно не було на моєму каналі. Очевидно, зараз Домонтович переживає якесь своє відродження в українському суспільстві, і дуже багато людей зацікавились цим письменником, і, можливо, так само, як і я, для себе його відкривають. Тому я дуже рада, що я теж попала в цю хвилю і зробила тоді цей огляд. Можливо, він когось наштовхнув на прочитання цієї книги, можливо, комусь просто було цікаво послухати ще чиїсь думки. Коротше, всім, хто подивився і прокоментував, дуже-дуже вам дякую. Це неймовірно приємно отримувати такий фідбек. Власне, незадовго після того, як я прочитала «Дівчину з ведмедиком», я пішла в бібліотеку і взяла собі іншу книгу Домонтовича. Причому я навіть не планувала її брати, але вона була от прямо переді мною на поличці, і я подумала, що це, напевно, доля. І, власне, отак «Доктор Серафікус» попав в мої рученята. Скажу зразу, не просто було читати цю книгу. Вона доволі складна була для мого розуміння, і враховуючи, що пройшло вже майже півроку з того часу, як я прочитала, не просто було підготуватись до цього огляду, мені треба було багато згадувати. Я навіть ще раз пішла в бібліотеку, перечитала якісь моменти, перечитала аналіз цього твору в кінці книги. Було дуже цікаво самі для себе розібратися трохи глибше в цій книзі, зрозуміти контекст, в якому вона була написана, зрозуміти час, в якому жили герої. І та довелось так трохи глибше копнути. Я себе відчувала, ніби я в школі знову, і мені треба якийсь твір приготувати. Прям щось там сиділа, читала. Давно мій мозок так не працював. Дуже сподіваюся, що я зараз зможу нормально зібрати всі свої думки докупи і розказати все, що я хочу розказати. Нічого не забути. У мене тут конспект на 2 сторінки. Тому дуже сподіваюся, що вам цей огляд теж сподобається. І давайте починати. «Доктора Серафікуса» Домонтович писав ще в 28-29 роках минулого століття, але опублікував цей твір лише в 47-му, вже після Другої світової, коли жив в Німеччині. І те, що цей твір написаний в 20-х роках минулого століття, дуже важливу роль насправді відіграє, і контекст тих років, дискурс суспільний, він прямо впливає на цю книгу. Я ще пізніше трошки розкажу про те, як взагалі те, що відбувалося навколо героїв і, власне, навколо самого автора, попливало на цю книгу. До речі, я десь читала, що «Доктор Серафікус», він, можливо, навіть трохи є прототипом самого автора. І, можливо, це навіть трохи автобіографічний роман. Давайте спочатку розберемося, про що взагалі ця книга і хто її герої. Дуже важко визначити чітко, про що цей твір. Там немає як такого якогось чіткого лінійного сюжету, там все доволі епізодично відбувається, там обмежена кількість героїв, але є головний герой, власне, доктор Серафікус або Комаха, і люди з ним пов'язані, з якими він протягом книги взаємодіє. Тому, напевно, варто почати з того, хто ж наш головний герой? Наш головний герой – доктор Серафікус, або ж Василь Хрисанфович Комаха – дуже специфічна людина. І ми розуміємо це вже з найперших глав. Взагалі, як ми з ним знайомимось на перших сторінках, ми бачимо його в невеликому скверику, він відпочиває там після роботи, і у нього там відбувається знайомство і комунікація з маленькою дівчинкою Ірцею, яка дуже така цікава, дуже емоційна, живе в якомусь своєму такому маленькому фантазійному світі, класична дитина, і Комасі дуже цікаво з нею спілкуватись, бо він не до кінця її розуміє, взагалі не розуміє, типу, як працюють діти. Варто сказати, що у нього не так-то багато взагалі знайомих по життю, і він часто такий socially awkward, він не до кінця розуміє, як з людьми спілкуватися, йому це важко, і ось він подружився з цією маленькою дівчинкою, і протягом книги вони доволі часто бачаться в цьому парку, про щось там розмовляють, і він відкриває для себе
себе оцей от світ маленької дитини, і йому завжди дуже дивний цей світ. Комаха більшу частину свого часу присвячує науці, йому комфортніше знаходитись в своєму світі, який відмежований від інших людей, від реальності. Йому цікавіше бути серед книг, в якихось архівах копатися. Він дуже такий правильний, дотошний, уважний до деталей. І так існує ніби дуже схематично. Там Домонтович писав, що у нього було дуже мало від людини. Він був такий ніби гомункулус, ніби якесь таке дивне створіння, яке не вписувалося в той світ, в якому він жив. Комасі цікавіше і комфортніше знаходитись саме у світі науки. Він також викладає на історичному факультеті в університеті. І ось це його стихія, так би мовити. Він дуже схематично існує, він не любить ніяких несподіванок. Йому важко комунікувати з іншими людьми. Він не дуже розуміє, як це має відбуватись. Будувати якісь стосунки, навіть дружні, не кажучи вже й про романтичні. Він абсолютно не розуміє, як йому поводитись з жінками. Мені дуже сподобалася одна цитата в книзі, яка, мені здається, прекрасно описує головного героя. І звучить вона так. Можливість лягти своєчасно і виспатися Серафіко цінував більше від розмови з вродливою жінкою. У нього в житті все відбувається так чітко, розплановано, він не відступає від свого шляху ні вліво, ні вправо. Якщо це йому доводиться робити, він почувається дуже некомфортно, йому погано, і він не знає, як себе поводити. Ми насправді небагато знаємо про Комаху, ми дуже обмежену інформацію маємо про його минуле, ми його бачимо от тільки в теперішньому, і то в таких дуже епізодичних моментах. Як я вже казала, ця книга не має якогось чіткого сюжету, і вона складається з таких різних епізодів з життя героїв. Крім Комахи і його маленької подружки, про яку я вже згадувала, до речі, коли я тільки починала читати, і у них були ці перші їхні інтеракції, коли вони знайомились, я дуже боялась, що це може піти в якусь типу педофілію, але цього не сталося. Це потім пізніше в книзі вилилось в те, що Комаха хотів мати дитину, але не знав, типу, як її зробити самому, бо не хотів стосунків з жінкою, не хотів прив'язуватись, не хотів взагалі з тим розбиратись, бо йому це було важко. Отже, крім них, в книзі є ще декілька героїв. Це Корвин чи Корвин, для мене якась проблема з наголосами. Це давній друг Комахи, художник. Він, на відміну від Комахи, краще справляється з соціальним життям. У нього немає проблем в спілкуванні з людьми. Він більш такий прагматичний. І не зрозуміло до кінця, як вони з Комахою дружать, тому що вони доволі різні. Також тут є важливий, сильний жіночий персонаж. Персонажка. Це Вер. Вона акторка. Взагалі у неї там були різні види діяльності, тому не тільки акторка. Вона дуже така сильна, незалежна жінка, феміністка. Це така от нова жінка 20-го століття, я би сказала. Вона чітко знає, чого вона хоче від цього життя, вона впевнена в собі, дуже така крута. Звичайно ж, вона стає любовним інтересом Комахи, який абсолютно не розуміє, як з такими жінками спілкуватись. Ще один жіночий персонаж в цій книзі – це секретарка Тася. Я би сказала, що вона така ніби простіша, ніж Вер. Можливо, не така загадкова, не така цікава. Вона колись підкатувала до Комахи, але нічого у них не вийшло, тому що, як я вже казала, Комаха не розуміє, як спілкуватися з жінками. І ось в якийсь момент книги він про неї згадує, коли закохується у Вер. І та, вона, я думаю, теж доволі важлива для сюжету. Всі ці персонажі абсолютно не схожі на Комаху. У них зовсім інший внутрішній світ. І їм важко спілкуватися з ним, йому важко спілкуватися з ними, знаходити якісь точки дотику. І навіть якесь наймінімальніше спілкування часто стає некомфортним для них. Напевно, персонажі Комахи, Корвина і Вер, вони найбільше пов'язані в цій книзі. До речі, коли я готувалась до цього відео, я прочитала на Вікіпедії, там, по-моєму, навіть є цілий невеличкий розділ про це, що між Комахою і Корвином існував якийсь типу гомосексуальний потяг. І якщо чесно, я абсолютно не пам'ятаю цього з книги. Якось це або дуже-дуже швидко і непомітно для мене проскочило в цій книзі, або якось я цього не считала. Я оце діло намагалась зрозуміти, в який момент це було і як я це пропустила. Можливо, просто я не інтерпретувала це саме як якийсь
як якийсь натяк на гомосексуальні стосунки. Але, наприклад, Віра Агеєва в одному з відео на YouTube, яке я дивилась, в контексті доктора Серафікуса згадувала про ось цей моментик. Тому дуже цікаво. Взагалі, якщо так подумати, то Домонтович – це капець, який прогресивний автор. І мені здається, що він попереду свого часу був. Особисто для мене, напевно, найбільш радісно те, які у нього чудові жіночі героїні, такі самодостатні, цілісні. Мені прям приємно читати про них. На останню чергу, тому що я можу себе в них побачити, і якось вони мені близькі. Взагалі, мені здається, щоб краще зрозуміти цей твір, треба розуміти контекст, в якому жили герої, треба розуміти суспільство, в якому вони жили, час, в якому відбуваються події роману. Це все прямо впливає на героїв, на їхні стосунки і взагалі на атмосферу цієї книги, я би сказала. 20-ті роки минулого століття – це був такий час змін. Це був певний злам в свідомості багатьох людей, і саме це впливало на зміну якихось патернів в їхній поведінці і в їхніх стосунках з іншими людьми. І в цьому романі ми бачимо життя Києва кінця 20-го століття, як відбувається дуже швидко урбанізація, індустріалізація, і як ось механізація життя впливає також на людей, на їхній якийсь емоційний стан, психологічний стан, і знову ж таки на їхню взаємодію між собою. Цей роман, він, напевно, такий менш київський, ніж «Дівчина з ведмедиком», там менше таких якихось ліричних відступів, менше показано якогось такого повсякденного, звичайного життя в місті, але те, що відбувається в Києві в тих роках, те, що відбувається в суспільстві, це прямо накладається на цей роман. Мені дуже сподобались моменти, коли Корвін з Вер зустрічалися на пляжі, і я так собі думаю, що це, скоріше за все, на Трухановому острові було. І там така от атмосфера київського літа. Дуже класно. Так само, як і в «Дівчині з ведмедиком», Домонтович чудово пише. Він вміє дуже так точно і тонко описати емоції персонажів, їхні відчуття, і ти проникаєшся цим, ти співпереживаєш героям. Я, наприклад, дуже добре розуміла Комаху в деяких моментах. Його складнощі в спілкуванні з іншими людьми, мені іноді було його дуже шкода, тому що, можливо, якась частинка мене дуже чудово розуміє, як це – бути такою людиною. Не забрати цього, Домонтович – чудовий письменник, але цю книгу набагато важче було читати, ніж «Дівчину з ведмедиком», тому що це такий філософський роман. Ця книга – це представниця, якщо можна так сказати, інтелектуальної прози. А інтелектуальна проза, вона не бере і не так от тобі розжовує, розказує все, що хотів сказати автор. Це якась така інтерпретація, осмислення життя загалом. Тут багато різних таких філософських роздумів. І мені, як простій читачці, було доволі складно в деяких моментах розуміти цю книгу до кінця. Вона не легка для прочитання, це от реально інтелектуальна проза. Треба трохи думати, коли читаєш. Навіть назва книги «Доктор Серафікус». Що це значить? Я лише вже коли майже дочитала книгу, зрозуміла, що в кінці є словничок з поясненнями якихось термінів, якихось там історичних відсилок і всякого такого, що звичайний читач або читачка можуть не зрозуміти. Так от, серафічний з латини – це янгольський неземний учитель. Повертаючись до початку відео, те, що я казала, що Домонтович описує Комаху як якусь таку нереальну людину не від цього світу, який ніби не має в цьому світі жити, напевно, тому його і називали доктор Серафікус, тому що він отакий от був весь дивний, янгольський. Тут, напевно, ще відсилка до того, що він такий доволі цнотливий, доволі консервативний в своїх поглядах на стосунки, на секс, на якісь романтичні прояви себе.
От, тому отак, не дуже проста книга, але я готова читати все, що знайду Демонтовича. Дуже мені цей автор полюбився, і судячи з реакції на мої попередні відео, вам також. Я не впевнена, що я прям можу цю книгу рекомендувати. Я думаю, що знайомство з Демонтовичем краще все-таки почати з чогось іншого. Певно, краще з «Дівчиною з ведмедиком», вона якось легше для сприйняття. Отут ви знайдете огляд на цю книгу. І в описі я також залишу посилання. Та я всюди залишу посилання, ви точно не пропустите. Але я рада, що я прочитала її. Мені здається, я інтелектуально збагатилась після прочитання. І доктор Серафікус – це такий дуже специфічний і цікавий персонаж, про якого було цікаво дізнаватися і цікаво було про нього читати. Ну і, звичайно, 20-ті роки минулого століття в Києві – це те, про що я завжди з задоволенням читаю, і мене прям захоплює це. Підсумувати це відео і головного героя, мені здається, можна ось цією цитатою, яка дуже мені відгукнулась. Він гадав, що рухався вперед. Тим часом рухалась епоха, а він лишався на тому такі місці. Це ідеально підсумовує взагалі все, про що ця книга. І я не знаю, чи ви зрозуміли, що я хотіла до вас донести, чи я не занадто плутано і якось розпрошено про все розказала. Боже, я записувала 50 хвилин. Я не знаю, яким довгим вийде цей огляд. Тому якщо ви додивились до кінця, ви просто герої, героїні. Я вам дуже-дуже сильно дякую. Якщо ви читали цю книгу, звичайно ж чекаю вас в коментарях. Буде дуже цікаво обговорити її. І якщо можете мені ще щось порадити, що треба обов'язково почитати з Демонтовича, теж пишіть. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Побачимось дуже скоро. Па-па!